Привіт усім, я Алекс, і сьогодні ми подивимося на нову українську гру під назвою Zombie Derby 2. Найближчим часом вона з'явиться в Steam і являє собою гоночний 3D-екшен з прокачкою тачок в світі постапокаліпсису. Звичайно, у ній є українська локалізація і при цьому навіть українське озвучення. Ну що ж, давайте глянемо. Для початку ми бачимо світ, мапа якась, ну і, звичайно ж, навчання. Погнали. Невеличкий ознайомчий рівень. Go! Навчання. Тисни кнопку W або вгору, щоб їхати. Окей, поїхали. Отже, у нас ось такий чудовий тракторець, комбайн, так, і який нас повинен, в принципі, давити цих зомбачків. Знищуй зомбі та перешкоди, тисни на пробіл, щоб стріляти. Гаразд. Стріляти усіх їх. Скотенячок. Ох, комбо. Ах. Що вам? Весело буде так. Використовуй прискорення для проходження складних місць. Зажми лівий Shift чи N. Гаразд. Ух. Ой. Схоже, там було щось не дуже чудове, і ми змогли це перелетіти. Щоб контролювати стан тачки, використовуй кнопки, відповідні, і намагайся приземлитися на всі 4 колеса. Гаразд. Так, погнали бити їх. Унизу у нас є... Так, це, напевно, треба збити. Унизу у нас є шлях, куди ми повинні доїхати. Це спідометр і датчик палива. Щоб економити пальне, відпускай педаль газу під час польоту. Тисни будь-яку кнопку для продовження. Окей. Так, це, схоже, це все треба розбомбити. Бонус за стиль. О. Супер комбо. А, тепер ми почули навіть українське озвучення. Ух-ух-ух-ух-ух. Бити їх всіх. Вау-вау-вау, я його не помітив. Так, знову ж таки, полетіли. Ах, чудово. Так, це не розбивається автобус. Хто поставив автобус? Хто автобус загубив? Хто автобус зупинив? Схоже, ми не долетіли. Але при цьому ми виконали цю місію, як бачимо результат. Грошенята, 58 секунд, 100% прогресу і вбито 52 зомбі із 52. Ти втратив цю тачку. Загляни в гараж, там був якийсь хлам. Так, ну що ж, у нас перший рівень, давайте заглянемо в гараж, чи як там? Ага, перший рівень, окей. Рівень, гов, звичайно же ж. Ага, ось у нас тачки, які ми можемо придбати. Ну що ж, давайте глянемо відразу. У нас є 520 вічнозелених, правда, вони тут не дуже зелені, і за допомогою них ми зможемо щось придбати. Тобто у нас ось перший рівень, це ось такий ветеран, наступний броньовичок. Далі у нас слоджер, не знаю, якийсь зіл чи що, дуже схоже. Маршрутка, як собача будка. О, багі. Це взагалі супер-купер вищий клас. Комбайн, тільки покращений комбайн. Якийсь ще автомобіль, якийсь ще комбайн. Ну і це, в принципі, усе. 8 автомобілів у нас є, і придбати ми можемо лише один. Ну що ж, давай купуємо. В гаражі можна покращити свій транспорт. Встановіть щось. Окей, обов'язково. Що у нас є? У нас є 120 баксів, і що ми можемо придбати? В принципі, за 120 баксів можемо придбати, наприклад, ось це. Пальне першого рівня дозволяє їхати далі за рахунок збільшення об'єму баку. Так, звичайно, ми це візьмемо. І ще за 40-івочку ми, звичайно, можемо ось, наприклад, колесо. Покращується щеплення з дорогою, простіше їхати вгору. Звичайно, візьмемо. Отже, ось така у нас тачаночка, ветеран. Звичайно, не знаю, чого ветеран, але старенька дуже. Так, нова робота. Отакий у нас гаражик прекрасненький. Ну і туди ми будемо зараз виїжджати. Погнали! Немає часу пояснювати. Твоя мета – база на сході. Тисни наповну. Без питань. Погнали! Тиснемо наповну. Так, у нас, як бачимо, у нас немає нічого. Ой-ой-ой-ой. У нас пального дуже мало. Чекай. І у нас кулемета немає. Ага, ну, тобто у нас був крутий комбайн, а зараз...
А зараз у нас бонус за стиль. Ми так чудово розбиваємо цих зомбаків, що навіть нам бонус дають за цей чудовий стиль. Вау! Божевільний зомбак? Божевільний зомбак — це не дуже ок. Ще й ця ж чортівня у нас бабакається, б'ємо зомбаків. Так, схоже, ми не доїдемо. Ми навіть, не знаю, четверту частину десь проїжджаємо, не більше. Нам не вистачає пального, нам потрібно прокачувати свій бак. У нас закінчується пальне. Давай ще декілька, давай ще цього. Ще. Ні. Ех, 34% ми проїхали, 37 зомбі ми задавили і отримали 260 баксиків. Так, ну що ж, давайте, звичайно, пальнек тоді качати, в принципі, це було бажано, і, напевно, якийсь ковш чи що, але перше це пальне, звичайно, перше це пальне. У нас є ще 140, тобто ще пальне ми не зможемо, можемо за 140, це у нас швидше за все нітро, так? Так, прискорення нітро, а оце у нас кулемет. Я навіть не знаю, давай, напевно... Візьмемо, в принципі, і це. Візьмемо, в принципі, і це. О, все. Тепер ми кращі. Тепер ми потужніші, і тепер ми їдемо вперед. Погнали. Так, у нас є тепер кулемет на даху. Бочки треба розстрілювати. Вони нам заважають. А цик ми можемо і так давити. Трахух! Ай, прилетіли, на жаль. Треба всіх їх давити. О, нам знову бонус за стиль. У нас чудовий стиль вбивання зубаків. Допомогу просить там на бігборді. Треба було цього скотеняк трішки постріляти. Так, ну, здається, покраще у нас, так? У нас ще плюс нітро є. Будь ласка, щось там про зомбі писало. Щось там про зомбачків. Так, але пальне все ж завершується. Який у нас чудовий стиль. Нам бонус дають. Так, здорувань. Ану, бувай, друже. Друже ББР. Так, бабам. Так, і попереду. Давай, нітро, нітро, вах-вах. Опа, чудово. Так, у нас знову закінчиться пальне, але у нас ще є нітро. Ми ще можемо трішечки проїхати, ми половину проїхали. Давай ще оце спробуємо. Давай, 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 любий друже. Ох, ну. Половину ми проїхали, 55,88%, 54 зомбі, тобто рівно половина. Нам потрібно прокачувати знову ж таки пальне, 352 ми отримали, давай ще пальне. Так, ще ми не зможемо, але за 198 ми можемо... Я не знаю, що це у нас, захист, значно допомагає пробиватися крізь зомбі та перешкоди. Можна це, можна нітро, щоб далі. Давай, напевно, візьмемо все ж захист, подивимося, як він буде працювати. Ось такий у нас ківш. І ми погнали. Погнали, давай, давай. У нас побільше пального, майже повний бак. А ну зараз подивимося. О, нормально. Тепер просто без проблем, так? Тільки треба це все розбивати все ж. Зобаки просто розлітаються тепер. Увага! Небезпечно! Зобаки лазять тут. Так. О, навіть оці перешкоди. Ці перешкоди, до речі, здається, не розбиваються. Ось ці розбиваються. Так, швидше. Опа. Ой, знов пропустив цього скотеняку, який дуже швидко пролітає. Каскадер. Давай давити їх швидше і краще. Опа. Спускаємося, треба не забувати відпускати газ. Це економить нам дорогоцінні крапельки пального. Опа. Гарно, гарно. Прекрасно. Так, цього ми бабам, як було задумано. Так, це ми сюди. Так, ну і перший стрибочок, нітро, опа. Чудово, розстрибнули. Так, десь половина вже є. Так, ми вже покраще, звичайно, котимося. Давай ще нітро, опа. Хоча тут нітро й не треба було, напевне. Так, міст якийсь, кудись уже точно далі пробралися. Так, ще ремонтні роботи. Нітро. Опа! Вау-вау-вау-вау! Хлопці, повільніше, не поспішаємо. Так-так-так, небагато залишилося, давай, ми зможемо. Ще котимося вниз кудись. Давай навіть будемо економити пальне, можливо, а?
Нітро трішки. Ой, тут автобуси. Бісів автобус. Автобус нас зупинив. Пальне у нас закінчується. Але ще можна трішки спуститися. Давай. Бабах, перестріляти це все. Давай, на гірку. Напевно, одна з останніх гірок, але нам не вдалося. 83% ми отримали чимало баксів. І тепер ми зможемо прокачати повністю пальне. Прокачати. Давай, нітро. Ще 127. Давай, напевно, ще... Хоча кулемет мені не потрібен, я його і так не використовую повністю. Давай колеса краще візьмемо. Практично все на максимум прокачали. Ще, звичайно, нітро хіба що. Ну і ми повинні зараз уже це пройти. Погнали. Погнали. Юху. Юху. Бам. А ми дістанемося до цієї бази і знищимо всіх, хто тут мешкає. Мешканців. Тут якийсь, не знаю, нафту добувають чи що? Це взагалі якесь таке враження, що пустеля. Так, знову, я тебе вже помітив. Цього разу ти мені так не будеш тут заважати. Оп-оп-оп-оп. Трррррррхух. Так. Якась пташка. Пташку також треба збивати? Ну, не знаю. Не знаю нічого про пташку. Про пташок нічого не йшлося. Тому до біса, пташок. Б'ємо скотеняк. Оп. Які тут у нас ходять, заважають нам. Так, ну що ж, перша перешкода. Нітро, опа! Давити, більше подавимо, більше побосики отримаємо. Так, у нас взагалі супер, ми половину лише пройшли, у нас ще половина пального. Там, правда, зараз гірки будуть, ось тому потрібно... Ох, чуть не пропустив. Буде вже треба економія трішечки, так, і тут нітро. Розмазав. Ох, нічого собі розмазав. Оце так розмазав, оце так розмазав. Аж все розлетілося. Так, гірка, спускаємося. Так, у нас пального небагато. Набоїв також. Оп. Котимося вниз. Так, минулого разу ми сюди дісталися, у нас ще багато нітро є. Котимося вниз. Піднімаємось, нітро. Оп, ай, не вдалося. Так, у нас більше набоїв немає. Прийдеться їхати як їхати. Так, швидше. Трішечки. Трішечки залишилося, але набоїв немає. Треба було економіст. Все ж їх. Закінчується пальне, хай тобі грець. Але у нас є нітро і ми. Кудись проїжджаємо. Ми виконали цю місію, новий рекорд. 2 хвилини, 100% усіх зомбі, але чомусь лише одна зірочка. Що ж, тепер нам стало доступна ще ціла пачка різноманітних місій. Хеллоуін, Екстрім 1, Рівень 2, Випадковий. Тобто це був лише початок. Ось на цьому ми будемо і казати дякую. Так, ви будете ставити лайки і це будете казати дякую за це відео. Якщо вам, звичайно ж, сподобалося, з вами був Алекс. До нових зустрічей і бувайте!